Вітаю! Моя бабуся любить писати і отримувати листи. Я порадив їй завести електронну пошту. Так народилася тема цього випуску. Імейл – скорочена назва «Electronic Mail». Це електронна пошта, листи якої доставляють за допомогою інтернету. Імейл ще називають електронною поштовою скринькою, а також мило, омелько тощо. Щоб завести віртуальну поштову скриньку, зареєструйтесь на одному з спеціальних сервісів, наприклад, у Google, і пишіть електронні листи. Електронний лист – повідомлення, що передається електронною поштою. При реєстрації необхідно придумати унікальне ім'я, яке разом з назвою поштового сервісу після собачки і буде електронною адресою. Символ «собачка» або «равлик» – еквівалентний прийменнику «на». А ще вам потрібен пароль для входу в свій аккаунт. Аккаунт, профіль, обліковий запис людини у якійсь системі реєстрації та інформація, пов'язана з таким записом. Пароль – секретне слово або певна послідовність символів, призначена для підтвердження особи або її прав. Паролі використовують для захисту інформації від несанкціонованого доступу. Електронна пошта набагато швидша і зручніша за звичайну. Крім того, до електронного листа можна прикріпити фото, аудіо і відеофайли. На сьогодні у мене все. До зустрічі!